Вітаю, ви дивитесь завершальний випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьомий день шукатимуть 15-річного Віктора Грубіка із села Золота Слобода Козівського району. Хлопець зник у ніч з 21 на 22 листопада. Вчора рятувальники, поліцейські та кінологи шукали його у полях поблизу від Козови до Золотої Слободи і обстежили ставок неподалік Козови. Начальник оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби у області Віталій Осадчий проводить інструктаж для своєї групи. У ній близько 30 рятувальників, 2 поліцейських та кінолог. Ми рухаємося з вами у цьому напрямку, в сторону Золотої Слободи, по північній, по південній стороні дороги. Нижче дороги ми рухаємося в цю сторону, це наша ділянка. Поки що, да, до Золотої Слободи. Взагалі за день ми мали б звідси це все обстежити і дорогу розрахуватись, пройтися. Це не багато, це 10 кілометрів. Вчора хлопці 18 бахнули. Також Віталій Осадчий розповів, на що треба звертати увагу під час пошуку хлопця. Листя непонятне, сміття якісь свіжі викинути, дошки свіжі викинуті, целофан і таке, що одяг виглядає неестественно. Одяг, правильно, Петро Євгенович. Якщо вам попадаються по дорозі якісь овраги, ще щось таке, і там захаращено, то туди треба спуститися і уважно подивитися, щоб переконатися, що там дійсно нічого немає. О 10:30 рятувальники шикуються на полі неподалік Козови. Дистанція між кожним з них – 10 метрів. Смуга пошуку – 220 метрів. Кінолог з собакою шукають сліди хлопця в очереті біля місцевого ставка. Стовби. Він мав йти попри стовби. І стовби по праву руку виходить. Кінолог говорить, що нічого не вийде, що собака різна слід. Також рятувальники проламали лід на ставку поблизу Козови та обстежили водойму. Зараз близько 30 рятувальників разом з поліцейськими та кінологом прочісують поля від селища міського типу Козова до села Золота Слобода. За словами начальника оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби Віталія Осадчого, вони мають пройти близько 10 кілометрів. Неподалік Золотої Слободи рятувальники також оглянули територію біля потоку. Всім на місці зупинитися. Завершили пошуки поблизу Золотої Слободи близько 13-ї години. Біля Золотослобідської школи також зібралися люди, які шукали Віктора Грубіка в сусідніх селах району. Серед них – тато, бабуся та дідусь хлопця. Та їздили Тива, Рошоховець, Маловоди, Підруда, туди на Підгайчина села. Там в нас за Вівчим є лудром запущений. Туди їздили, шукали. Там такі стані є повалені. Ми що туди їздили, що перевертали. Дійшли одне за одним. Купа машин, 10 машин їхали. Вони приїздили, другі заразили на тому місці, бо шукали всюди. Туди як на Козу, так на Бережани. Ніхто нічого. Все по селі ходили, питаємо людей в магазинах. Продавці, може, до магазину зайшов, може, хто видів. Володимир Кошуба каже, спілкувався з хлопцями, які 21 листопада були разом з Віктором Грубіком у будинку культури в селі Вівся. Та питалися, мені кажуть, ми не знаємо. Вони кажуть, він був з нами, потім каже, я йду додому, каже, мені нікого не виділи. І де він каже, зараз, ми кажуть, так і не знаємо. І так їх не гониться допитати. За словами голови Золотої Слободи Ігоря Мидла, сьогодні до пошуків хлопця долучилися близько 50 місцевих жителів. Сьогодні ще шукають сторону Денисова, Веснівки, на звідки хутір Веснівка. Ми чого там шукали, люди і сьогодні знову пішли. І поліція там пішла, і люди пішли. А ще в Денисові є лісок, що той лісок пішли. Ішків пішли. Зараз у Золотослобідській школі працює координаційно-пошуковий штаб. Начальники груп поліцейських та рятувальників коментувати ситуацію про пошуки хлопця нам відмовилися. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Сьогодні о 13:30 у Кременці продовжиться туристичний форум «Тернопілля». У ньому беруть участь 155 учасників з Миколаєва, Києва, Херсона, Одеси, Харкова, Дніпра, Чернігова, Івано-Франківська, Львова і Тернополя. Захід розпочався учора в Українському домі «Перемога». Його організували на двох локаціях – це виставковий зал та дискусійна платформа. Це перший поверх Українського дому «Перемога». Тут організували виставкову залу. Представники туристичних об'єктів та туристично-інформаційних центрів області представляють свої послуги. Також розповідають, як створити туристичний об'єкт, з чого він має складатися та як зробити, щоб він був впізнаваним. Ганна Павлюк представляє Кременецький ботанічний сад. Ми приїхали з старовинного містечка Кременець. Я представляю Кременецький ботанічний сад, один з найстаріших в Україні, який здавна називають садом Волинських Афін. Він є перлиною Волинського краю. Мандрівник і спелеолог Борис Гора прийшов на форум із котом на ім'я Бабай. Чоловік розповідає, чому відвідує захід. Це якраз один з тих варіантів, де от можна отримати якусь певну інформацію, контакти, зв'язки. Ну а вже далі люди самі вирішують їхати і де відпочити чи якісь враження отримати. Працівниця національного заповідника замки Тернопілля Зоряна Мазуранчик приїхала із Баража, щоб представити 11 замків. Ведучим замком є Збарашницький замок, який розташований в місті Збаражі, замок князів Збаразьких 17 століття. От наша організація займається вивченням, популяризацією, реставрацією, музифікацією замків. Начальник управління туризму облдержадміністрації Ростислав Яцьків розповідає, про що інформуватимуть спікери. Об'єднані територіальні громади зможуть дізнатися, що їм робити, як робити і до кого можна звернутися, щоб їм допомогли. Медичний туризм. Однозначно, що Тернопілля має великий потенціал і спільно з оздоровчим туризмом, медичним туризмом можна працювати дуже гарно. Це актова зала Українського дому «Перемога». Тут розповідають, як розвинути туризм у громаді. Голова Всеукраїнської федерації роботодавців у сфері туризму Тетяна Тимошенко приїхала із Києва. Один вкладений в туризм долар дає на виході 7. Ми говорили про те, як на території, на певній території, наприклад, в громаді, розвинути туризм. Це називається кластерна методологія, це європейський досвід, це методологія створення кластеру. Якщо у вас на території громади є люди активні, які хочуть приймати гостей, вони повинні об'єднатися в команду однодумців і запропонувати туристу, наприклад, мені з Києва, комплексний туристичний продукт. Представниця Настасівської ОТГ Оксана Зазуляк приїхала, щоб дізнатися, як залучити туристів у свою громаду. У нас є дуже гарне зимове містечко, ілюмінація дуже красива, хатки такі під соломою, також вертеп там є такий різдвяний. І духовний комплекс Матір Божої. Ми хочемо розвивати, привабити туриста. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Фінансують захід з фондів програм розвитку туризму в області та міжнародного співробітництва з міського бюджету та міського туристичного інформаційного центру. Це 40 тисяч гривень. Перший туристичний форум Тернопілля в обласному центрі відбувся 28 листопада 2018 року. У 2017 році Тернопільщину відвідали 5 мільйонів туристів. У наступному році їх кількість зросла на мільйон. Про це новинам розповів Ростислав Яцьків. Через ремонтні роботи сьогодні тимчасово відключать світло в окремих житлових будинках Тернополя, розповіла новинам прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 14 години світла не буде по вулиці Мирна, по вулиці Вербова, вулиці Низинна. І до новин спорту. Сьогодні розпочнеться відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат. Участь візьмуть команди з Червонограда, Львова, Хмельницького, Одеси. Загалом змагатимуться майже 70 спортсменів 2010 року народження і старші. Директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, організатор змагань Андрій Рибак, розповів, у яких вікових категоріях змагатимуться гімнастки.
Кожна категорія розбита на вік теорії відповідно до тих розрядів. 2009-2010 буде змагатися по категорії третього дорослого. 2008 – це вже другий дорослий розряд. 2006-2007 – категорія – це перший дорослий розряд. 2005-2004 – це або кандидат, або майстер спорту. Ідея також і відбір кращих спортсменів на змагання вищого рівня. Оскільки дітки вже цього віку, починаючи від 2010 року, це ті діти, які будуть змагатися на чемпіонаті України. Андрій Рибак розповідає, що із 70 зареєстрованих учасників 35 – тернопільські спортсмени. Змагання триватимуть 2 дні. Відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат проходить в 10-те. Це всі новини. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.